Український пригодницько-історичний екшен «Довбуш» режисера Олеся Саніна нарешті вийшов на великі екрани, і тепер його можна переглянути і в Тернополі, і за кордоном. І перед зі мною актор Роман Ясіновський, який зіграв роль опришка Адама. І я сподіваюся, зараз нам розкаже про закулісся одного із найдорожчих і наймасовіших фільмів в історії кіно. Дуже рада бачити тебе сьогодні. Навзаєм. Фільм розпочали знімати в 2018 році. І презентація відбулася аж у 2023 році. Попри коронавірус, попри війну, все-таки ми можемо побачити цей фільм. Але як ти сприйняв цей фільм, коли вже передивлявся його після 5 років вперше, коли це вже була повністю стрічка, цілісна, і після подій, які відбулися в Україні за останні 1,5 роки? Ну, насамперед, я сприйняв його як цілісний художній твір, як полотно, яке існує, яке досить, як на мене, добре заявило про українців. Я вважаю, що фільм «Довбуш» зробить великий слід в українському кіно. І це фільм про те, що все якби минає, але та сила, яка є в правді, яка є в честі, яка є в вірі, яка є у всьому українському, вона залишається назавжди. Сама роль опришки в цей час і одного з опришків, якого зіграв ти, він був взагалі поляком. Це щось неочікуване для українців. Тому чому неочікуване? Насправді, в той час в атазі Довбуша був не один поляк. Як ми просто розбирали історію і говорили з Олексою, говорили з істориками. Там було багато поляків. Насправді, в той час не було такого поділу конкретного на національності, був поділ на класи, перш за все. Тобто була класова історія, і були багаті, і були бідні люди. Тобто мій герой є таким дипломатичним містком між Україною і Польщею, як і зараз Польща з Україною допомагає нищити ворога. Польща – одна з країн, яка найбільше допомагає в Україні і взагалі приймає людей. Вона стає пліч-опліч з українцями. Так само мій герой Адам, він стає пліч-опліч з українцями і бореться за волю. Він бореться не проти поляків конкретно. Це не той фільм, де поляки погані, а українці хороші. Ні. Це фільм про те, що треба в той момент, в той час, польська шляхта була така сама, ну, розумієте, вони ж будували замки, вони жили в розкоші, і їх тоді цікавила тільки влада і гроші. І цінність людського життя була практично нульова. Так, і ми можемо розвернутися на схід і подивитися ті самі люди, яких цікавить влада, гроші, більше нічого. А нас цікавить наша честь, наша гідність і правда, яка є в нас, що ми дійсно на своїй землі. Я спеціально хотіла знайти якісь негативні відгуки, якусь критику на фільм, і мені це було дуже важко. Насправді, більше стрічку хвалять. Хвалять за масштаб, за гру акторів, за костюми, локації, операторську роботу, режисерську роботу. Тобто все в комплексі. Твій персонаж, я знайшла відгук критика Ігоря Комфа, він сказав, що один з найцікавіших у своєму розвитку. Чи можете трохи розказати про персонаж? Я бачила, як певний момент такої зміни відбувається з ним посередині фільму. Мій герой – це розвідник. Він постійно міняє образи, він постійно намагається допомогти цій ватазі боротися. Ну, насправді, мого героя теж з самого початку цікавлять гроші. Але коли він чує мотивацію Олекси, він змінюється. Він починає розуміти в цей момент, коли Олекса говорить, що ага, а може справді я зараз з тими грошима стою, і вони мені, а що вони мені дадуть? А що вони ті гроші мені дадуть? І він вирішує, що він буде боротися далі, але вже буде мати більш конкретну ціль. Ціль не просто збагачення, а ціль об'єднання одного народу і об'єднання заради добра, заради честі і справедливості і правди. Як ви готувалися до цієї ролі? Як взагалі відбувалося перетворення трансформації в опришка Адама? Чи було це важко? Ну, як мінімум, довелося відростити волосся? Чи все-таки це була перука? Ми всі сиділи півроку, нас закрив Санін в підвалі, не випускав. І ми відрощували волосся під пахом. Ні, насправді. Ну, ви всі там в класній формі. Да, ну це важливо. Ну, над цим працювали? Чи? Так, звичайно. Ну, мені, наприклад, Лесь, історія мого взагалі попадання в фільм «Довбуш» дуже цікава. Ми поїхали на гастролі в Мюнхен. І
там мене побачив один з молодих продюсерів продакшену «Пронто», який знімав фільм «Довбуш» на цій виставі. І на наступний день нас везли на екскурсію, українську групу везли на екскурсію в замок. І він просто до мене підійшов, показав мені розкадровку фільму «Довбуш», а я якраз тоді щось мені захотілося відпустити такий вус, не знаю. І він каже: «Дивись, це ти», я кажу. Він просто навіть не вітаючись, нічого. А потім почав розказувати, каже: «Буду знімати фільм такий, я тебе хочу познайомити з Олесем Саніним, бо мені вчора дуже сподобалася твоя вистава». Я приїхав в Київ, він мені подзвонив, мене покликали на зустріч з Саніним. Я запросив Саніна до себе на цю виставу, він прийшов, подивився, після вистави підійшов, сказав: «Ти будеш в мене грати в цьому фільмі «Довбуш»?» І зразу сказав: «Ти будеш опришком». Він сказав: «Ти будеш в мене грати», я не пам'ятаю, чи він сказав, чи будеш ти опришком, ну, неважливо. Суть в тому, що як ми готувалися, і після того, по суті, вже почалася така маленька підготовка. Потім це було зимою, весною він мені сказав, що я буду грати поляка, працюю над польською, я почав працювати над польською. Уроки польської мови? Трошки так, трошки почав займатися польською, і потім зрозуміло, я не сказав, що я тоді був в поганій фізичній формі, я займаюся боксом, я там займаюся спортом трошки, зараз трошки себе запустив, але то нічого, все виправляю. То дуже жарке літо було, важко було бігати, хоча я бігаю, я коли приїжджаю в Тернопіль, я постійно бігаю навколо стави. Я почав готуватися, бігати, плавати багато, займатися, ходити до каскадерів на уроки зі зброєю. І помаленьку ми почали готуватися, і ось літом я 2 місяці, напевно, готувався, і в серпні ми запустилися. Чи є якась репліка, яку досі пам'ятаєш, яка, можливо, найважча далася, чи, можливо, сцена, яка була найважчою? Слухайте, я не знаю. В кіно? Як правило, запам'ятається те, що дуже довго не виходить. Значить, в мене все виходило добре. То в мене в голові декілька вистав і там ролей. І я ще пам'ятаю якісь вистави і ролі театральні з мого минулого, які я вже не граю. Але я їх пам'ятаю. І треба деколи, з фільмів я можу собі це дозволити, одразу десь і просто стерти. Delete. І все. Добре, я тоді допоможу. Зйомки в горах. Гори – це і так, як правило. Я була кілька тижнів тому, потрапила на піку гори в град, дощ, зливу, все, що тільки можна там було. Я в Криму так попадав. В горах, на піку, град, блискавки, там, які близько пролітали. Град такий же, просто дуже злий. Але було страшно, але це було дуже красиво. Погода нам деколи заважала, звичайно. Але те, що вам підніматися, там не було ж ніякого ліфта, що він тебе раз і доставив на 2000 метрів. Були моменти, коли камера відходила там десь на метрів 200-300, ставився довгий об'єктив, який знімає, і казали, і нам в рацію, кричали: «Хлопці, йдіть». І ми йшли під гору, фізично було важко, тому що ледь не грузив наші торби якимось там паперовим начинням. Це був справжній груз, і ми реально його перли наверх. Але я ж кажу, тренування, вони дають своє. Взагалі, я люблю виклики. В житті я дуже люблю виклики. Я люблю, деколи падаю, деколи… В чому був виклик саме в цій ролі, в зйомках в цьому фільмі? Насамперед польська мова, насамперед досягти тої фізичної форми, щоб, роздягнувшись біля казана, ми там, знаєте, як хлопці, тобто там, так, зараз будемо знімати кадр з голими торсами, все, там, всі полізуть, там все, там почали щось робити. Ми ж хотіли покрасуватись там один перед одним трошки, це ж нормально, ми ж хлопці, постійно там, що там. Але насамперед це не просто було таке красування з собою, а це була така необхідність для фільму. І це тренування там були складні, але це було важко. Але коли я бачу результат, це класно, ти бачиш результат своєї роботи. Знімали фільм переважно в Карпатах, це Чорногори, Чорногірський хребет? Там багато, так, був і Чорногірський хребет, і Драгобрат, потім Ясіня, це були Татарі. Я бачила кадри Шпиці, там були відзняті. Так, так. Дуже красиво. Але і знімали на Тернопільщині. Так. В місті Збараж. Збаражі. Так, це була одна з наймасовіших сцен. Я пам'ятаю, я тоді, в мене не було знімального дня.
І я приїхав сюди якраз. Це вже було після Карпат. І так було приємно спостерігати за всіма, як це все відбувається. І ти вже розумієш, що ти вже відзнявся. Це була одна з останніх сцен. З баржі знімали, це були останні дні зйомок фільму. І це було так дуже круто. І дуже приємно, що цей фільм знімався на моїй батьківщині. Бо в Збаржі я бував часто. Якщо ви говорили на початку, от фільм, це найдорожчий український фільм. Але в цьому фільмі, вибачте, але видно кожну копійку вкладено в цей фільм. Це найдорожчий для України, але якщо глянути на масштаби, там, наприклад, фільмів голівудських, там має бути сума 100 мільйонів доларів, а не гривень. Україна, використавши таку невелику кількість коштів, зробила настільки якісний продукт. Ті війни, які зараз, от момент того ж, як боролися українці під Києвом. Я був в ці дні, я був під Києвом теж. Я бачив, як українці, вибачте, бігають з джавелінами і просто роблять фантастичні речі, неймовірні речі. Коли хлопчик маленький запускає, ризикуючи своїм життям, дрон і пересилає координати ЗСУ і розбивається колона росіян. Українці – це неймовірні люди, які роблять неймовірні речі. І ми ще раз і ще раз доказуємо, що ми можемо. Якраз хотіла запитати про ту команду, яка знімалася в фільмі. Почула від режисера Лася Саніна, що практично майже всі каскадери пішли воювати. І я так розумію, в тебе також є контакти, і ти продовжуєш спілкуватися з цими людьми, ти знаєш, як я продовжую волонтерити, я намагаюся. Я паралельно працюю в Європі, в театрі Франції, і кожен раз, коли я повертаюся звідти, я постійно роблю пост в Фейсбуці. Я в Європі. Потрібно, можливо, комусь потрібно щось привезти, якась автомобіль. У мене категорія на вантажні автомобілі. Я возив і вантажні автомобілі звідти. Я постійно отаке щось роблю і постійно з ними і там хлопці теж деколи щось замовляють. Я їду до них, привожу. Це я розумію, що я зараз цим не хвилююся, але це мій вклад і це важливо. Я спілкуюся. Дуже шкода, що є люди, які, як Олександр, який займався піротехнікою, він загинув. Всі вибухи, всі вогонь і все, що зв'язано з вогнем і з піротехнікою в кіно, це був Саша. Для мене це було дуже болісною втратою. Дуже. І таких втрат в мене достатньо вже є. Знаєте, я перестав, напевно, не те, що сприймати смерть, воно якось стало по-іншому. Ти не приймаєш це як даність, ти приймаєш це як дар. Дар того, що ти далі можеш жити і будувати тут. І я дякую Богу кожного дня за те, що я можу це робити. Чому все-таки варто українцям зараз піти і подивитися цей фільм? Я розумію, що як мінімум, тому що невідомо, коли ми наступний раз можемо зняти такий фільм такого масштабу. Зрозуміло, що після війни, бо під час в нас є дійсно дуже багато потреб, які потрібно закривати. І, на жаль, питання кіно відсовується на кращі часи. Ви знаєте, я проти того, щоб питання кіно відсовувалось. Чесно скажу. Я за те, щоб нарешті наше Держкіно почало працювати. Шукати гроші, наприклад, не можна не державні гроші брати, як гранти міжнародні. Є. Знаходять люди на короткометражні фільми, знаходять. Просто система Держкіно в Україні зараз не працює. Мене це дуже злить. Тому я поясню чому. Тому що Росія цього року вклала 11 мільярдів рублів на патріотичне кіно, так зване патріотичне, яке показує, що українці неправі, м'яко кажучи. На наступний рік Росія заклала в бюджеті 33 мільярди рублів на патріотичне кіно. І це кіно піде в світ, і його подивляться на фестивалях, і люди в світі скажуть, а як так? А ми допомагаємо Україні, а насправді… І вони спочатку так подумають, буде одне, друге, третє кіно. А потім вони скажуть, а нащо нам допомагати Україні, давати зброю? Це все брехня.
Буча брехня, все брехня. Вони всі росіяни. Вони так будуть говорити, розумієте, що ми з росіянами один народ. А ми повинні відповідати. Нам потрібно робити свій продукт, потрібно шукати гроші в іноземних інвесторів і потрібно робити справжнє якісне українське кіно. Питання до того, до конкурсу насамперед, зробити незалежне оцінювання, які це будуть фільми. Не давати гроші там, я хочу там, прийду, я Рома Ясіновський, який скаже, я хочу знімати патріотичне кіно. Хто я такий? Чи, ну, тобто, можливо, я і зніму хороше, але я повинен захиститися так, щоб там комісія не тільки з українських, наприклад, експертів, а з іноземних експертів, які теж дають гроші, сказали, кльово, який фільм «Довбуш», повинні подивитися тому, що це кіно, яке надихає, і це кіно про українських героїв. Я дуже дякую за цю розмову. Дякую. Роман Ясіновський, тернопільський актор, який зіграв у фільмі «Довбуш», був сьогодні моїм співрозмовником. І вам дякую за те, що долучилися до цієї розмови.